Отримали Старіков Богдан, це людина, воював в 17-му році, приймав участь в боях, отримав тяжке поранення. Король Олександр, він і зараз знаходиться в зоні бойових дій, він буквально приїхав сьогодні, вночі приїхав і завтра знову йде в зону бойових дій. Потім отримав статус Шарій Віктор Григорович. І отримав я, Козу Бігар Борисович. Справа в тому, що це обласного значення статусу, і він надає, якщо так коротенько, це право лікуватися в обласному госпіталі, там якісь отримати, там, скажімо, санаторно-курортне лікування. Дуже небагато. Це набагато менше, ніж статус, скажімо, учасників АТО, ЗСУ, там, МВС, СБУ. Але це теж дуже багато. Тут для мене особисто саме головне не пільги, які там надаються, а саме головне визнання мене добровольцем. Як для мене, в мене просто поранення і осколки, вони в дуже небезпечному місці, тому їх не діставали. Зараз я молодий і воно мені ще так перепадає, просто їх відчуваю. А коли буде вік в мене, то може бути таке, що прийдеться їх діставати. В разі чого цей статус дозволить мені під старість, коли прийдеться їх діставати, то зробити це на державному рівні і все офіційно, і з меншими затратами. То операції такого типу дуже дорого коштують.